Риба – водоймич нашого міста та області, приваблює рибалок з усіх кінців. І справді мало хто знає, як називається та чи інша риба, але хотілося б про це дізнатись більше. Сьогодні ми маємо таку можливість, бо до нашої студії ми запросили гостя. Це Роман Новіцький, завідувач кафедрою водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного агроекономічного університету, професор, еколог та іхтіолог. Дуже раді вас бачити, пане Романе, сьогодні в нашій студії. Насправді і риба є, лежить вона вже так. Тут, так? І книжечки, де описані види риб. Ми про це трошки пізніше теж поговоримо. Ну і ось той килимок невеличкий, про який ви далі розкажете, чому, для чого він потрібний. Отож, з приводу риби взагалі, скільки видів налічується у наших водоймищах? Тобто це мається на увазі Дніпро та Дніпропетровська область. Я зайду так з глобальної точки зору. Добрий день. Риби – це найбільш численна група хребетних тварин. Їх налічується в наших водоймах, в озерах, морях, океанах понад 35 тисяч видів. Тобто ані савців такої кількості немає, ані рептилій чи якихось там жабок. Якщо брати наші водойми, то у нас нараховується в прісних водах приблизно десь 70 видів. І якщо брати нашу область і наші річки, то у нас мешкає десь 60 видів риб. Але ми знаємо, ну, максимум, мабуть, 20-25. От. Рибалки-аматори люблять ловити видів 15-17. Ну, може, навіть і ловлять, але не знають, що спіймали, насправді. Так, так, дуже часто це буває. Дяка інтернету, дяка різноманітним мережам. Дуже часто початківці ловлять рибку і надсилають зразу фотографію, що я піймав. От. І дуже часто буває, що вони ловлять червонокнижні види. І ми тут же пишемо, це червона книга, відпускайте. Відпускати, так? Ну, добре, що вони вчасно її відпускають, так? Бо можна так, посмажити так, і вже буде пізно, так? А насправді, чи з'являються нові риби, нові види риб зараз в зв'язку з тим, що клімат трошки змінюється, так? А можливо, якось вони територіально переміщуються? Останні 25-20 років спостерігається дуже цікава така картина. Збільшується кількість різноманітних видів, і це стосується не тільки риб. З'являються нові види птахів, з'являються нові види безхребетних. Якщо брати нашу рибу, от кількість, і ще на початку 90-х років минулого століття у нас в Дніпрі, в межах міста, нижче за течією, нараховувалось не більше 50 видів. Зараз вже майже 60. Було, наприклад, 4 види бичків, а зараз 10. Тобто риби з'являються, піднімаються знизу, через море йдуть по водосховищам. Тобто цей процес і завдяки зміну кліматичним змінам, і завдяки тому, що люди випускають деякі види, він постійно триває. Оновлюється, так? А раніше колись взагалі от такі суворі були зими, коли дуже холодно було, так? І ми теж розуміли, що риба може сьогодні бути в цьому водоймищі, так? А завтра вона вже може десь бути в іншому, так? Тобто там, де їй тепліше, де їй зручніше, вона там опинялася. А з приводу червоних от видів, чи є якісь посібники, яким треба теж рибалкам записати, подивитися і не ловити таку рибу? Ну, то ми пам'ятаємо ще з дитинства, що нам все це давали на уроках обов'язково. Зараз якось не так звертають увагу на це. Так, якщо ми хочемо, щоб і наші діти, наші онуки ловили рибу, і не тільки дрібненьку, але й крупну, красиву, то потрібно пам'ятати, що цю рибу можна ловити, цю можна піймати, але відпустити. Зараз розглядається вже четверта версія Червоної книги України. Якщо все буде добре, можливо, ми побачимо її у паперовому вигляді вже до кінця цього року. І кожного разу кількість охоронюваних видів зростає. На сьогодні ще діє Червона книга 2009 року. І там записано до охоронюваних видів всіх риб, що мешкають в Україні, 71 риба і рибоподібна. І в наступному випуску вже буде на кілька видів більше.
Угу. Вони щезають, так? Їх менше стає? Так, вони становляться вразливими. Якщо забруднюється водойма або, наприклад, дуже сильний антропогенний вплив, то риби меншає, меншає і меншає. Дуже часто таким от критерієм зникнення риби є відсутність нерестовищ. Угу. І от в нашій області, наприклад, дуже важливо допомагати рибам, наприклад, викладати штучні нерестовища. Ну, це килимок для того. Так, так, так. Ви все робите так? Як, а як ви занурюєте рибу якось? Чи що ви робите для того, щоб більше ставало? Хочу розповісти. Це такий шматочок у мене в руках звичайного покриття. Декоративне покриття, яке використовується, наприклад, на футбольних полях. Справа в тому, що робити штучні гнізда для риб почали ще в 70-х роках. Навіть науковці Дніпровського державного університету тоді отримували золоту медаль ВДНГ за розробку штучних нерестових гнізд. Що воно таке собою являє? Там, де немає, де риба може віднерестувати, немає очерета, наприклад, можна виставляти отакі от утвари гірляндочкою, і риба буде приходити дивитися, о, віднерестую. І бувало так, що в 80-ті роки, 90-ті роки на таке гніздо могли відкласти до кілограма, до 2 кілограмів ікри. Нічого лящ, собі. Плітка, судак, навіть короб. Угу. От. І якщо робити всім, наприклад, промисловикам, не тільки виловлювати рибу, а ще й допомагати весною отакими от гніздами, робити там 10 тисяч гнізд, 20 тисяч по всій області, риби буде більше набагато. А це гніздо треба якось, ну, скрутити цей килимок, чи можна його просто отак прямо покласти на дно, так же кладеться? Так, робиться спеціальна така металева прослойка, з двох сторін робиться гніздо, причеплюється такими мотузочками, робиться буй, робиться тягарець. І воно стоїть вертикально у воді отакими от гірляндами. А, воно, тобто, до дна воно не опускається? Не опускається. Треба, бо якщо опустити на дно, може приплисти бичок і сказати, я тут буду нерестувати. Ага, ну нехай бичок нерестується. Ну, бичок не промислова цінна риба, а нам же хочеться, щоб промислова риба нерестувала. Все ж для таких так, цілей, так? А з приводу таких риб, які розповсюджені, то, якщо ви кажете, от зараз збільшилась їх кількість і збільшилось видів навіть, то це взагалі дуже добре. Це тільки бичка стосується, ну, тобто більше сталося такої риби, чи ще якісь є розповсюджені, яких раніше було менше у нашій області? Ну, на превеликий жаль, більше з'являється видів таких малоцінних, які не дуже нас цікавлять. Це дрібні бички, це види, які навіть небезпечні для водних екосистем. Є така рибка у нас, чебачок амурський. Є така рибка, яку вже вивчили, мабуть, всі рибалки-любителі, сонячний окунь. Угу. Це ті види, які з'явилися за останні 15-20 років. Тобто, з одного боку, ми, як науковці, розуміємо, що біорізноманіття зростає, і це гарно. А з іншого боку, ми розуміємо, що зростає за рахунок нецікавих нам риб, тобто не промислово цінних. Угу. Ну, то вони можуть взагалі пошкодити, так? Вони можуть, наприклад, нападати на тих риб, які нам потрібні, так? І взагалі заважати, можливо, якимось чином, так? Так, наприклад, той же сонячний окунь може виїдати ікру цінних видів риб. Якщо дуже багато, то це впливає дуже сильно. А з приводу книги, ось я покажу зараз, який малий ілюстрований атлас ви запропонували нам усім, так, прісноводних риб України. І ось тут можна побачити, як вони виглядають. Ось тут і багато написано, алфавітний показчик. Скільки їх тут виходить? У алфавітному показчику їх 46. 46, так. Це, мабуть, найрозповсюдженіші. Які є, ось як вони виглядають, і написано, що це за вид, і де він поширений, і взагалі, яке значення має в господарстві нашої країни. Ось так це все виглядає. Ну, це треба знати, і це добре, що є такі зараз у нас книжечки, і вона маленька, дуже зручна, собі в кишеню можна покласти, так, носити з собою, і вже ви хоча б будете знати, що є, і, можливо, та рибка, яка потрапить до вас, ви вже будете знати, чи відпустити її, чи може залишити так, так для себе.
Коли випускаєш таку літературу, ти завжди враховуєш, що хоче рибалка-любитель, наприклад. У нас дуже великим попитом користувався плакат «Риби України». І нам довелося робити 10 допечаток накладу. І він розійшовся в Україні, ми безкоштовно роздавали за допомогою компанії «Трофей», роздавали всім школам по Україні, всім рибінспекціям, всім бажаючим на виставках. І 10 тисяч плакатів просто розлетілися. І будемо ще додруковувати. Ця книжечка – це таке продовження цього плакату «Риби України». Але ми подали всього 40 видів. От самих-самих тих, з якими можуть стикатися рибалки-любителі. Щоб вони, по крайній мірі, знову ж таки, в цій книжечці фотографії риб, не рисунки. Бо дуже часто у довідковій літературі рисунки. Ну, так, рисунок не передає. Не те, так, зовсім інше. А тут фотографії. І можна прочитати, наприклад, ви піймали карася, точно він сріблястий чи золотий, і порівняти. Можна знати, як він красиво називається латиною або українською мовою. Можна подивитися, який він росте там максимальної ваги, та чи інша риба. Тобто це такий от довідковий вид цього видання. Ну так, дуже добре, що вони є. Ну от із тих всіх риб, мабуть, рибалки часто зіштовхувалися і ловили найрозповсюдженіші риби, які тут є. Ну це не ті, які ввійшли до Червоної книги, так? Чи це окремо ж буде видано і червонокнижні? Серед цих рибок, 40, що тут представлені в цьому атласі, є кілька червонокнижних. І вони доволі часто потрапляють навіть на гачки рибалок Дніпропетровської області. Наприклад, у нас в водосховищі поблизу Дніпра нашого міста є стерлядь, яку ловлять біля Кайдацького мосту. Є бичок, який є червонокнижний, а рибалки навіть не знають, що він в червоній книзі. Можливо, це допоможе рибалки піймати, подивитися на книжечку, на бичка і випустити його. Ну ось тут господарське значення і статус, цінний промисловий, наприклад, так, то це вже треба звернути увагу, це цінний вид риби. Можливо, краще нехай вона буде розмножуватись і буде її більше, так? Якусь ви випустите і будете розуміти, що зробили непогано. З приводу обмежень, які зараз ось будуть в нерест і діють, і нам треба трошки теж про це знати, не усі рибалки, до речі, дотримуються, не всі читають, що коли можна ловити, коли не можна, тобто приблизно розуміють, але треба знати вже точно з наукової точки зору, як ставитись до нересту. Фактично, майже в усій Україні з 1 квітня розпочинається так званий тримісячник з охорони водних біоресурсів. Ну, ми завжди, і журналісти часто пишуть, заборона на вилов. Ні, не заборона, а обмеження. Тобто можна рибалити в цей період, можна ловити однією вудкою з одним гачком. Поза межами місць, де риба не рестує, щоб її не лякати. Треба теж розуміти про те, що вже 5 років в Україні відзначається період тиші, який теж розпочинається 1 квітня. Тобто не можна голосну музику слухати в лісах, тому що в цей період, квітень, травень, з'являються дитинчата там, у зайчиків, з'являються там у якихось косуль. Риба не рестує. От зараз начебто вода холодна, всього-навсього десь 8 градусів у Дніпрі, але уже віднерестував минь, червонокнижна риба, уже майже віднерестувала щука, і на підході отакий от красивий представник наших риб – окунь. Окунь, так. От, ось, потім ось піде плітка, потім піде судак, і риба буде намагатися підвищити свою популяцію. Звичайно, треба про це теж завжди пам'ятати. Особливо, якщо ви виходите з компаніями в ліс, і це обов'язково розуміти потрібно. А якраз квітень, травень, свята… І люди переважно в той час виходять ось в ліс, і, звичайно, всі ми розуміємо, що, ну, не знаю, там дуже багато людей в лісі. От, і це не просто одна компанія, а, ну, я не знаю, за кожним деревом можна побачити інших людей, так, які, можливо, і тихо будуть себе поводити, але їх багато, і це шкода. Ще одна книжечка є у нас, так хочеться все показати сьогодні з того, що ви принесли. Теж випустили її нещодавно, так, я розумію? Так. «Клює» називається. Борис Ковтонюк – автор.
Ось Рибальські Бувальщини, це, мабуть, теж цікаво вже послухати, бо Рибальські Бувальщини можуть бути взагалі дуже цікавими. І ось, які, що тут є? Це що за література, хто написав? Розкажіть трошки про автора. Автор – це відомий дніпропетровський письменник, це його вже 11-та книжка. І я хотів якраз показати цією книгою, своєю книжкою про те, що цей напрям достатньо цікавий. І любителі з задоволенням читають і як альманахи, оповідання, як буває на риболовлі цікаво, смішно. От, і потребують теж такої літератури наукової, щоб знати, як риба називається, де вона мешкає. Фактично, зараз готуються ще книжки, наприклад. У мене, наприклад, буде перевидання такої книги, як «Рибальські рекорди Придніпров'я». Угу. Хто ловив найбільшу рибу і по кожному виду. Це дуже цікавить азартних рибалок-любителів. І я думаю, що Придніпров'я, воно таке рибальське місце. Я думаю, що такі книжки, такі видання, такі передачі про риболовлю будуть людей цікавити. А як же, звичайно, рибалки завжди перед іншим рибалкою хочуть похизуватися, яку рибу там таку зловив, чи ще більшу, чи яку там, так? А як вони з вами спілкуються? Вам розповідають, мабуть, історії цікаві? Ну, я сам по собі рибалка затятий. Я сам люблю з 6 років рибалити. От, я завжди на водоймі намагаюся бути. Якщо немає вудки в руках, я хоч подивлюся, хто як рибалить. І що потрібно от відзначити? З останніми роками все більше, більше, більше симпатичних жінок на водоймі. І вони ловлять не тільки поплавковими вудочками, вони ловлять спінінгами, вони ловлять зимовими вудками, вони ловлять навіть короповими снастями крупну рибу. У нас в Дніпрі, наприклад, є дівчата, які беруть участь навіть у всесвітніх змаганнях і перемагають. Нічого собі. Отак от жінки, дивіться, пане Романе, завоюють. І чоловікам вже нічого буде робити на водоймищах. Ось таке життя у нас складається. А з приводу того, як ви викладаєте ось такі посібники, як ви шукаєте види, це теж така серйозна робота, і потрібно кожну рибку помацати, подивитись, де вона живе, дізнатися, яке середовище і взагалі, що з нею відбувається зараз. Чи зараз це для вас серйозна робота? Як ви можете ось так і рибалити, і працювати, і ще й слідкувати за тими видами? Ну, вважається, що найкраща робота – це та робота, де ти і відпочиваєш, і працюєш. І ще й гроші отримуєш за це. Я завжди любив воду, любив простори, любив рибу. І коли я був просто рибалкою-любителем, мене це потягло на біофак, я закінчив. І потім я працюю, от уже завідувач кафедри, солідний доктор наук, захистився саме по чужорідним видам риб, які проникають у наші водойми. І роботи дуже багато. На жаль, таких фахівців, от іхтіологів, не вистачає в Україні. Якщо взяти, наприклад, фахівців по хворобам риб, то я можу тільки на пальцях, мабуть, однієї руки перерахувати, скільки в Україні. Ми повинні вирощувати рибу, тобто в басейнах, в садках, в озерах. Ми повинні більше її вирощувати, ніж ловити. І тоді у нас буде і не тільки на базарах, в кожному магазині, і риба не буде такою дорогою. І оце я теж намагаюся розповідати студентам на заняттях. Пане Романе, ну що ж, бажаємо вам успіху. Ось таке завершення чудове нашої програми сьогоднішньої. Хочеться перед вихідними усім побажати гарного настрою. Хочеться, щоб люди виходили на водоймища, дивились і милувалися тією красою, яка є. Ну і, звичайно, слідкували за тими видами риб, яких доводиться ловити. Теж бережіть природу, слідкуйте, кого ви зловили, як ви це робите, ну і дбайте про те, щоб риби було більше. Зустрінемось вже у понеділок о 13:30. До побачення.